Вітаю всім. Цей захід для нас є важливим, тому що, ну, по-перше, він перший. По-друге, з Канадою ми дуже щільно міжнародно дипломатичних відносинах. Тому, шановні колеги, цей захід для нас є таким визначальним. В принципі, Дніпропетровщина є лідером по багатьох показниках економіки України. Палата торгово-промисленная, как сучасна организация, старается идти в ногу зі світовими трендами і приділяє увагу підтримці безпосередньо жіночого бізнесу. І в цьому нам надає допомогу канадсько-український проект «Путіс», з яким палата щільно і плідно співпрацює. Співзасновниця маркету українських брендів «Будь-В'юа», 4 роки ми розвиваємо цей проект. А також я амбасадор ініціативи Digital Women в Україні вже 1,5 року і активно залучаю жінок до того, щоб вони робили, проходили діджиталізацію, тобто спрощували, якщо це можливо, свої бізнеси, приводили до автоматизації, якщо це можливо, покращували і полегшували своє життя за допомогою технологій. Досвіду і, можливо, обмін кейсами для жінок, які займаються бізнесом.